Міні-квартира посеред лікарні. Відтепер маленькі пацієнти Охмадиту можуть лікуватися з усією сім'єю та особливим комфортом. Маленькій Оксані лише 8 місяців, проте до лікарняної палати вона встигла звикнути. Вже 2 тижні дівчинка лікується від пневмонії. Мати Тетяна каже, сімейна кімната необхідна і батькам, і пацієнтам. Більше з цього часу ми проводили під реанімацією на лавочці, сиділи і чекали, коли нас впустять до дитини. Менше тут перебували в палаті, а зараз створили такі умови, що я думаю, що вони для батьків будуть ідеальні. В сім'ї Марії Іваничко Соломія вже 3-я донька. Жінка перебуває в Охмадиті понад 2 тижні. Сьогодні вони чекають гостей. Ми вже були в кімнатах хорошими, от сьогодні чекаємо нашого тата, не знаю. Має їхати з сестричками, то знаєте, буде таке підходяще місце для нас, а то самі бачите, тут нема де. Пити чай, зберігати продукти, годувати немовлят чи просто зустрітись з родичами – це місце ідеально підійде і для великої сім'ї, і для усамітнення. Одночасно тут можуть перебувати до 20 осіб, запевняють у лікарні. Дійсно, лікарня для багатьох асоціюється з такими, можливо, сірими якимись кольорами, як воно є, з якимись такими нудними краєвидами, зайнятими людьми довкола. І тут раптом така оаза, де все начебто є по-іншому. Така кімната перша в Україні. Втім, у подальшому їх планують відкрити і у інших містах. Ми зараз робимо реформу в Україні. І наш перший крок – це є по первинній ланці, там, де є сімейні лікарі, де будуть сім'ї лікувати. І так само хочемо, щоб була ця увага не лише на лікування пацієнтів, а також підтримка повному, щоб були такі кімнати в всіх наших дитячих лікарнях. Сімейні кімнати є звичними для Америки та Європи. А поки влада думає про створення таких зручностей в цілій Україні, пацієнти львівського Охмадиту вже мають змогу відчути на собі усі переваги сімейного лікування. Оксана Ротко, Тарас Ткач, «Правда наживо», телеканал НТА.